Спілкуватися про літературу до Ужгорода приїхали найактивніші читачі районних бібліотек. Усього команд було 7. Особисто приїхали 4 з них – із Воловця, Іршави, Великого Березного та селища Середні Ужгородського району. Це підбирали учасники нашої районної бібліотеки. Це їхні активні користувачі, актив бібліотеки. З ким вони працюють? Отак, отакий підбір. Не було таких якихось критеріїв. Вони зробили в себе такий, скажімо, такий клич чи таку анонс такий зробили. Ну і діти відгукнулися. Перший етап відбувся по різних районах нашої Закарпатської області. І сьогодні фінальний етап конкурсу, на якому дітки будуть представляти свою інтерпретацію прочитання твору Олександра Гавроша. Кожен район вибрав свої твори. Спеціально для конкурсу діти читали книги і готували за ними буктрейлери, презентації та малюнки. Наприклад, школярі із середнього вирішили презентувати популяризовану письменником місцеву легенду. Ми довго думали над різними легендами, але ми, так як ми всі корінні жителі середнього, ми вирішили показати нашу звичаї і легенди про жорстокість двох старших сестер і завість їх до наймолодшої, до яка більш притягувала тих чоловіків, які приходили свататися до них. Для першого конкурсу обирали творчість саме Олександра Гавроша, оскільки він і місцевий, і плідний як письменник. Із понад 10 його книг більшість саме для підлітків. Автор вважає, що саме дитяча література має найбільше шансів вберегтися серед сучасних технологій. Значима ілюстрація. Ілюстрація кольорова, ілюстрація добре розмальована, добре зроблена, і тому дитячі книжки такі яскраві, такі барвисті, і ніколи електронний варіант вам цього не замінить. Великоформатну, гарну книжку, яку можна тримати в руках, гортати, разом з батьками читати. Тому якраз дитяча книжка протримається найдовше. Переможців, як таких, на першому конкурсі «Молодіжний Едельвейс» не визначали. Кожна команда отримала подарунок. Набори сучасної дитячої та підліткової літератури, які придбав меценат партія «Наш край», школярі повезли до 7 районних бібліотек.